Доброго ранку, дорогі друзі. Той момент, коли настрій надзвичайно чудовий. Я б навіть сказав прекрасний, тому що сьогодні свято, на яке багато хто чекав. Свято, яке передує ще більшому, як на мене, і ще більш величному. Тим більше, що цьогоріч держава святкуватиме ювілей. Але не про День Незалежності, не про завтрашнє свято зараз. Про сьогоднішнє, про День Державного Прапора України. Ось такий синьо-жовтий стяг. Завжди у наших серцях. Хоча, насправді, сьогоднішнього ефіру, хто не знав, дізнається, що далеко не завжди ми мали ось такий стяг. І далеко не завжди ось такої форми. Навіть трикутні прапори були над Україною. Ще раз доброго ранку усім тим, хто разом з нами прокидається і знову ж таки налаштовується на те, щоб дізнатися для себе щось нове впродовж цього ефіру. По-перше, перша інформація, яку вам потрібно знати, це те, що Євген та Антон у цій студії сьогодні разом з вами. І будемо говорити про прапор, та не тільки про нього, як завжди. Ефір буде насичений на інформацію, тому готуйте, підготовлюйте свій мозг для того, щоб вже насичувати його інформацією і бути освіченими впродовж дня сьогоднішнього. Не одразу скажу, якщо ви збираєтесь на роботу чи десь прогулятися, то про погоду декілька слів маєте знати, тому що на вулиці волого, я б не сказав, занадто волого, я б не сказав, де сонце, тому що, по-перше, всю ніч йшов дощ, ну комусь пощастило більше, комусь менше, асфальт зараз і земля мокрі, а отже вдягатися потрібно трошечки тепліше, ніж ви собі уявляли. У мене дощу не було, але від того не менш сумно мені було прокидатися, коли бачив, що за вікном сонця немає. І ну, якось і прокинутися важко, і налаштуватися на роботу, на позитив також не так просто, коли сонця немає. Але я все ж таки сподіваюся, що і впродовж сьогоднішнього дня, і як обіцяють синоптики, воно так і мало би бути сьогодні спекотно і сонячно. Вчора так обіцяли вони, то я сподіваюся, що все-таки сонце з'явиться. Подивись, сонце вийшло на вулицю, це чітко видно, і синоптики виявляються правіші за нас. Виявляється, що дійсно сьогодні, як і обіцяли, 24-26 градусів серед дня може бути. А після по обіді в обласному центрі, можливо, дощитиме, тому все ж таки парасольку з собою беріть. Зайти в інтернет сьогодні і перевірити, чи буде така погода, як обіцяли синоптики вчора, чи не буде, і що обіцяють синоптики сьогодні, буде неможливо в деяких районах нашого міста, тому що не буде електроенергії. Так, за повідомленням прес-служби виконавчого комітету Хмельницької міської ради, з 9 до 13 години сьогодні буде призупинене електропостачання, ну, в зв'язку з ремонтними роботами, звісно. Зрозуміло, так. За адресами вулиця Підгірна, від 7 по 74 будинок, вулиця Степана Бандери, колишня рибалка, будинки номер 5, від 9 по 9/2 та 33/2А, як там все складно. А з 9:30 до 16 години на вулицях Юхима Сіцінського. Юхима Сіцінського, так, це колишня Ватутіна. Колишня Ватутіна, так, і Пересипкіна. Саме на тих вулицях також не буде електроенергії. Тому свої гаджети, мобільні телефони встигайте підзаряджати. Ще є у вас час для того, година або півтори, дивлячись, на якій вулиці ви проживаєте. Для підготовки до марафону, який триватиме протягом однієї доби, скажімо так, протягом одного дня і в Києві, і в Хмельницькому, два міста країни долучилися до того марафону, у вас ще є час. Тим більше, що кожної суботи ми повідомляли безкоштовні тренування для тих, хто бере участь в Інтерспорт Ukraine Run 2016. Ти так само сказав, як Богдан, Інтерспорт Ukraine Run 2016. Так. З українською відбиваємо чітко, наче чечоточники. Так от, друзі, за буквально декілька хвилин ми розіграємо одну з таких... Цю давай. Класно. Оцю футболку ми розіграємо серед вас, дорогі друзі. Тому одразу після рубрики «Сьогодні в минулому», яку дивіться дуже уважно, ми розіграємо класну футболочку. Сьогодні в минулому 23 серпня. Рік 1866. За Празькою угодою Венецію передано Італії. 1867 року народився Осип Маковей, український поет, прозаїк, публіцист, критик, літературознавець, громадсько-політичний діяч. 1913 року у Копенгагені відкрито пам'ятник Русалонці. Рік 1974. Народився Сергій Жадан, український письменник, поет, перекладач, громадський активіст.
1975 року відбулося відкриття Харківського метрополітену. Цього дня 1998 року встановлено звання Герой України. Сьогодні відзначають Європейський день пам'яті жертв сталінізму і нацизму, Міжнародний день пам'яті жертв работоргівлі та її ліквідації. В Україні відзначають День державного прапора України. Тож, друзі, вже телефонуйте за номерами, які побачите зараз на своїх екранах, 093-335-95-95 або за міським стаціонарним нашим номером студії 619-060. Набирайте, як завжди, ми вам не ставимо надскладних завдань для того, щоб отримати подаруночки. Я думаю, що і сьогодні нічого складного ми не будемо вигадувати. Відповідати на якісь питання вікторини в нас не потрібно, принаймні у студії. Просто потрібно буде когось привітати, тим більше, що сьогодні є привід. Привітати не тільки своїх друзів, колег, але й, напевно, всю Україну і всіх, хто має відношення до України. І отримати футболочку від Ранку на Поділлі та марафону «Інтерспорт Україн». Ран 2016. Бачиш, це можна ще м'яко, більш м'яко, м'яко говорити, так що нікому не вдавалося, хіба що би сказав «Інтерспорт», «Юкрейн», «Ран». Тому що, ну дійсно, марафон, в якому я обіцяв взяти участь, але поки що бачу, що моя фізична форма не зовсім до того можеш налаштована. Можеш ходити на тренування по суботах. Можна ходити на тренування по суботах, правильно кажеш, але коли відсипатися, отак я відповім абсолютно чесно, скажу. Друзі, можете поки що телефонувати, а ми будемо крокувати інформаціями. Вже є дзвінок. Тоді ви бачите, все-таки марафонники, вони швидші, аніж ми. Тому що ми крокуємо інформацію, а ви добігли до нашої студії телефонними дротами. Алло! Доброго дня! Доброго ранку! 8.12 тільки. Як вас звуть? Представтеся, будь ласка, звідки ви? Оля з Хмельницького. Оленька, ви спортсменка, скажіть чесно? Я не почула. Що ви спортсменка, бігаєте? Ні, я не спортсменка, але хочу дуже взяти участь і попробувати свої сили. А скільки максимально от в житті ви пробігали? От пам'ятаєте, було таке, що бігали? Ну, кілометри 4 максимум, хочу попробувати пробігти 5. Ну ви так, типу, ну там кілометри 4. Я 3 от щодня бігав раніше, але на 4 мене ніяк не вистачало. Ви вже 4 пробігали, а отже 5 кілометр вам точно скориться. Ця футболочка, акібірування таке своєрідне, вже ваше. Сподіваємося, що ви дійсно пробіжете цей марафон не тільки 5, а просто в свою життєву історію внесете ще одну яскраву подію. Можете зараз передати комусь привітики. Так, дуже дякую. Привіт передавайте. Маєте нагоду зараз привітати когось і привіт передати? Хочу привітати свого батька. Він в мене дуже патріот. З ним прапора, але він зараз лежить в лікарні. Надіюсь, що він мене чує. От, і все, побажати йому на кращого. Ну, нехай так дійсно батько одужує. Ми і вас вітаємо з Днем прапора, тому що дійсно для всіх українців це справжнє свято. Ну, дякую. Нехай душа залишається синьо-жовтою, нехай сьогодні небо дійсно продемонструє нам колір того прапора, тому що не хочеться сірості, хочеться максимальної яскравості. Ну все, футболку ми розіграли. Так, і не забувайте, залишайтеся на лінії, дізнавайтеся, як забрати свою футболочку заслужену, тому що вже сьогодні це можна зробити. Як завжди, це також дуже просто. Просто завітайте до нас і заберіть її. Я пропоную зараз перейти до тих відкриттів, які в Україні сталися. І, ну, як завжди, в Україні відбувається розвиток завдяки тим, хто працює вдома, самовдосконалюється і намагається щось зробити своїми власними силами. А ну, хто в Івано-Франківську звичайна лавка перетворилася на вуличну зарядку для гаджетів. Ось так. Тобто, тобто можна телефони присісти, можна і планшети телефони, заряджати планшети, від лавки. Планшети, відеокамери, все що завгодно, тому що декілька різновидів входів є до цієї лавки. В центрі міста встановили першу вуличну зарядку для смартфонів та планшетів, яка буде працювати за будь-якої погоди. Тобто батареї сонячні, але вони набирають електроенергії. У сидіння встановили USB-гніздо, а також потужний акумулятор та сонячну батарею. За словами студентів, які
зробили цю лавку, вулична зарядка може працювати цілодобово і за будь-якої погоди. Виникла ідея, як виникає багато ідей, з банальної потреби. З банальної потреби, пробачте. Так, дійсно, дійсно. Це, ну, насправді, студенти, які виходили, їх багато там в центрі, знаєш, і навіть кафе, там різні ресторани, якщо там обід, і раптом розрядився телефон, всі йшли там пообідати і ставили на зарядку телефон. Все зайнято, немає де зарядитися, і тому... каже один зі студентів, Андрій Кулик, ініціатор вуличної зарядки, так, що я вирішив, мабуть, я не один такий, кому додому далеко, а потреба підзарядити пристрої є, і тому потрібно допомогти людям. Аби убезпечити від вандалів новинку, її закрили міцним склом, отак от поверху. Mm. Там можна постукати навіть молоточком, ну, не сильно, так, легенько. Ну, якщо від вандалів, то я думаю, що такий захист, щоб і сильно, тому що ми знаємо наших вандалів, там, знаєш, сила є, розуму не треба. І найцікавіше, що лавка обійшлася у 9 тисяч гривень, і звідки такі гроші у студента, запитаєте ви. Насправді, гроші назбирали небайдужі городяни. Він просто зробив таку ініціативу і сказав, що я можу встановити. По типу краудфандингу. Хочу встановити на гроші, на встановлю. Так, так, але ну, тут просто розголосу набула його ідея, і люди якби скидалися з власної кишені, скинулися на 9 тисяч гривень, і з'явилася перша така лавка. Я думаю, що не остання не тільки у Івано-Франківську, а й, можливо, і у всій Україні також будуть з'являтися такі от підзарядні пристрої. Той момент, коли так сідаєш на лавку і чуєш звук тендин. Друзі, дійсно країна розвивається, і за 25 своїх років технічний прогрес дійшов і до Хмельницького, до хмельницьких тролейбусів, до хмельницьких автобусів і хмельницьких маршруток. Нарешті з'явився інтернет-онлайн-ресурс, де ви можете дивитися одразу, де знаходяться маршрутки, де знаходяться тролейбуси в дану секунду. Тобто зараз ми з вами дивимося на карту EasyWay, EasyWay in UA, так називається цей ресурс. Можна наблизити, подивитися, от як їдуть. Щоправда, оновлюється раз на 15 секунд. А що але за маршрут? Це, так, можна навести на маршрутки, бачимо, що це тролейбус номер 10, мікрорайон Озерна, торгівельний центр. Такий маршрут. Або можна одразу обрати собі. Бачимо, вона покаже тільки певного маршруту. Так, тоді так, де є GPS-и. Потім автобуси так само, в кого є GPS, і маршрутка. Але ще крутіше, можна врешті, нарешті, так як і в нормальних цивілізованих країнах і в великих містах, я сподіваюся, нашої країни так само, працює отакий маршрутизатор. Коли ви вводите адресу, де ви знаходитеся, ну давайте, до прикладу, ми знаходимося на Володимирській, що я там не пішов ресурс, не загрозився. Зараз, ми знаходимося на Володимирській 92. 92, видало? Є. Прямо конкретно, куди їдемо? Вулицю, так? Так. Дізнаємося, не зупинку. Ні, куди їдемо? Давай. Давай, нібито в мене вже закінчився робочий день, і їдемо до мене, додому. Так, Жашків? Як правильно пишете Жашків? Ну, давай вулиця. Кам'янецька 259. Кам'янецька 259, нехай буде. Так, є таке. І все, вводимо, можна маршрут оптимальний, швидкий чи дешевий, чи можна без пересадок. Ну, нажимаємо просто знайти маршрут, і одразу нам видає декілька варіантів. Найоптимальніший за 3,5 гривні, в дорозі 18 хвилин, 13 хвилин в транспорті і 5 пішки, тому що немає поруч з цією адресою зупинки. Або 40-ю маршруткою, 41-ю, 4-м автобусом можна так само за 3 гривні. І отак собі вибираємо, натискаємо, бачимо інтервал руху, до прикладу, от якщо 4-й автобус, інтервал руху 4 хвилини, потрібно від філармонії. 300 метрів до філармонії дійти, і від філармонії сідаєш на 4-й автобус, їдеш. Круто. Протягом 8 хвилин, тоді виходиш. Але і інтервал руху 65,5 хвилин. Тобто автобус 4-й ходить раз на 65 хвилин. Ага. Потім, от маємо там 41-ша маршрутка, інтервал скільки? 21 хвилина, раз на 20 хвилин ходить. Тобто ви бачите одразу, наскільки вам поспішати чи не поспішати, через скільки хвилин з'явиться та чи інша маршрутка на зупинці. Як на мене, Хмельницький вже давно доріс до такої цивілізації, до таких зручностей, але... І це що, можна встановити на телефон? Що найкрутіше, так, я собі вже встановив. Просто для перевірки. Чому? Тому що я не дарма сьогодні говорю про EasyWay in UA, не на правах реклами, а для зручності нашої з вами. Тому що програма безкоштовна, абсолютно, як і у всіх містах нашої країни. Єдине, що самі
розробники цієї програми просять, аби люди встановлювали якомога більше її, аби повідомляли про якісь помилки, про якісь недоліки, можливо, якісь недопрацювання в маршрутах. Я бачу, що в маршрутки, програми, за якими можна слідкувати, поки що список не повний їх. Так. Тому що ті маршрутки, де є GPS і вони прописані тут у списку, то їх там буквально два чи три маршрути. Це ті, що з GPS можна слідкувати в режимі реального часу, але в маршрути забиваються всі. Ну, іншими словами, друзі, дійсно, давайте допомагати ставати нашому місту кращим, нашій області кращим, можливо, і в інших містах нашої області з'явиться EasyWay, і тоді дійсно простіше стане пересуватися вашим містом. А простіше, коли є програма «Ранок на Поділлі». В такий день, як День державного прапора України, можна дізнатися набагато більше про безпосередньо наш синьо-жовтий стяг. Над українськими землями за часи століть історії, насиченої бурхливими подіями, майоріли різні прапори. Від червоних різних відтінків до синьо-жовтого, від трикутних до прямокутного. Але вперше кольори сучасної країни офіційно замайоріли на початку ХХ століття. Утвердження синьо-жовтого прапора як державного відбулося 14 січня 1918 року з проголошенням Української Народної Республіки. Тоді Центральна Рада ухвалила тимчасовий закон про фльоту УНР. В ньому також зазначалося, що прапором української військової фльоти є полотнище у двох – блакитному і жовтому кольорах. У пряжі блакитного кольору історичний золотий тризубець з білим внутрішнім полем в ньому. Але майорів синьо-жовтий недовго – до створення Радянського Союзу. Тоді його замінили на червоний. Та серця патріотів і омрійників української незалежності забилися частіше 14 березня 1990 року. Тоді синьо-жовтий прапор офіційно замайорів на ратуші міста Стрий. А вже 24 липня національний стяг нашої країни, освячений в соборі Святої Софії Київської, замайорів на будинку Київради. 10 березня 91-го року національний прапор гордо тріпотів на щоглі Верховної Ради України. Хоч за кілька днів, 18 вересня 1991 року, голова Верховної Ради Леонід Кравчук і підписав постанову президії про дозвіл в протокольних заходах використовувати синьо-жовтий прапор, тільки постанова Верховної Ради України від 28 січня 1992 року надала йому статус державного. Остаточно його закріпила за синьо-жовтим прапором і відновила історичну справедливість. Стаття Конституції України ухвалена Верховною Радою України 28 червня 1996 року. Указ про День державного прапора України був підписаний ще пізніше, 23 серпня 2004 року. У цей день ми вшановуємо багатовікову історію українського державотворення. Ще одна приємна рубрика нашої програми, в якій ми спілкуємося з талановитими людьми, з творчими людьми, які докладають усіх зусиль, аби робити нашу країну кращою. В даному випадку ми поспілкуємося з людиною, яка дійсно докладає зусиль, аби Україна пам'ятала, аби наші нащадки пам'ятали про те, хто робив Україну кращою. Тому що вчора відбулося офіційне відкриття пам'ятника героям України, які поклали своє життя для того, аби наша країна була незалежною. Ну, як правильно називається безпосередньо цей пам'ятник, скільки він створювався, як прийшла ідея, та й загалом, чому саме на Городоччині. Зараз про все це ми дізнаємося. У художника, до речі, це і іконописець, і мисливець, і кінолог, але найголовніше, що це творча душа, знайомтеся Петро Войталюк. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну і перше питання, звичайно ж, в чому ідея була цього пам'ятника, тому що, як зазвичай, митці, коли щось створюють, потім ті, хто спостерігає, так вони кожен свій зміст якось намагаються вкласти туди, зрозуміти його. Але хотілося б від того, хто створив, дізнатися, в чому там ідея. Ну, ідея, будемо говорити так, вона виникла трохи більше 2 років тому, ну, після подій на Майдані, учасником яких я також був. І зразу ж я накинув декілька варіантів пам'ятників. Коли з пропозицією їхав на засідання сесії міської ради, в той момент хлопнув інфаркт, і мені вже, як говориться, було не до пам'ятника. Цього року навесні, після 2-ї річниці
подій на Майдані. А я на даний момент являюся депутатом міської ради вже, бо пройшло скликання, був депутатом районної ради. Звернулися жителі мого виборчого округу на території парку, який знаходився в межах цукрового заводу. Правда, вже вироблено, там були тільки пеньки, терчали, ну ще декілька дерев. Тобто місце було, місце було на бувшому танцмайданчику, де був парк. Попросили, каже, може, в честь Небесної Сотні висадимо сотню сосен. Я кажу, ну, добра ідея, розчистили площадку, почали садити, оказалося, частина засаджена, друга частина – ні. Поїхали ще, самосіву накопали сосен, досадили. Ну, і на самому майданчику танцювальному був басейн. О, фонтани там, ну, вже вони не діючі, розвалені, все. Ну, і вирішили з того басейну зробити клумбу і поставити просто пам'ятний знак. Я пропоную зараз подивитися на не просто пам'ятний знак, а те, що вчора офіційне відкриття чого і відбулося, тому що це не просто пам'ятний знак. Як на мене, це дійсно витвір мистецтва. І бачимо такий символ, скажімо так, це символ боротьби за незалежність. Що, ну, що саме ви зобразили тут? Коли поспілкувався з людьми, рішив вже замість пам'ятного знака, бо пам'ятний знак – це просто табличка і напис, алея слави висаджена. Ну, спільними зусиллями допомагали мені дехто. І я вирішив, мати Україна тримає свого загиблого сина, ну, це в металі все воно зроблено, такий символічний знак. Тому що гинули люди, як говориться, українці, не тільки на Майдані, а й Крути, ми знаємо, і під час Великої Вітчизняної війни, і після там, бійці УПА були. Ну і зараз російсько-українська війна, теж хлопці гинуть. Узагальнений такий пам'ятник, це я зробив, ну, як зробив, ви бачите. Так, бачимо, як зробив, і впевнені, що вже є і перші відгуки, тому що вчора з'їхалася вся область на відкриття того пам'ятника. Для вас хвилюючий момент, зрозуміло, що, але ось все закінчилося, і після офіційного відкриття, впевнені, до вас підходили і городяни, і подоляни, для того, щоб висказати, можливо, якісь свої, не знаю, чи побажання, чи просто вже якісь такі схвальні відгуки. Ну, відгуки були схвальні, дуже багато було схвальних відгуків, але... Ну, як завжди, кривотолки почали говорити, то я попереджую, жодна політична сила, жодна партія мені не надавала ніяких коштів. Зробив... Тобто це аполітична акція, аполітичний пам'ятник, воно нічого який дійсно... не стосується. І я дуже вдячний священникам всіх конфесій, які зібралися на освячення цього пам'ятника, спільно помолилися за душі загиблих. От це я їм вдячний. Ну, а... Люди, які були, в кожного свої відгуки, в кожного своє бачення, ну, я думаю, що позитивні. Ви сказали, що події на Майдані спочатку вас надихнули на створення, скажімо так, ескізу пам'ятника одного, другого, тобто були різні варіанти. А до цього ви вже створювали пам'ятники, чи от саме якось Майдан повторював? Пам'ятники я не створював. Єдине, я пишу ікони, ну, є невеликі сюжети пейзажні. Ну, і геральдикою займаюся. На даний момент офіційно затверджені геральдичні палаті герб Городоцького району і герб селища міського типу Сатин. Ну, і 8 грибів – це частної колекції, виходить, кожен хоче там мати свій герб. Такий, от. І в проєкті 9 гербів населених пунктів. А ви кажете, що ви обирали між декількома проєктами, так? Ви обирали декілька варіантів. Чому я обирав? Тому що в мене є проєкти, де натуральна скульптура з граніту стоїть. Своїми силами, будемо говорити, коштами, неможливо було поставити. Коли я почав працювати над цим пам'ятним знаком, тому що в проєкт, ну, мало просто пам'ятний знак стояти і написано «Алея слави». Ну, а коли декілька чоловік, той мішочок цементу дав, той дав пару мішочків піску, я подумав, що далі буде допомога. Думаю, а чого ж не створити вже цей пам'ятник? Тобто апетит прийшов під час, скажімо так. Під час їдла, як говориться.
Ну, але далі, як завжди буває, початок пішов, а далі і зупинилося. То я вирішив, може там трошки мало бути верх зовсім інакше, я вирішив зробити так, як зробив. Звернувся до майстра, будемо говорити, вогню і металу Барбашина Руслана, який допоміг мені. Тож верхня частина вона з металу, так? Так, вона верхня, це все з металу. Так само допомогли мені брати Залуцькі, які вибивали от на цих плитах там вірші, цитати з віршів патріотичні, всі. Надали допомогу мисливці, друзі мисливці, Житомирщини, які працюють, там кар'єри, гранітник. Тобто небайдужих людей вистачило, які дійсно допомогли для того. Остальне, як говориться, прийшлося вже і своїм коштом навіть добувати. Завтра наша країна святкує 25 років незалежності. Впевнений, що ви були свідками тих подій, як здобувалася та незалежність. Як ви пам'ятаєте, можливо, що відбувалося 25 років тому? От що передувало тому, і де ви, от як ви застали незалежність країни, де ви були і з якими емоціями ви зустрілися? Ну, в той момент я був в себе на Городоччині, знаючи, що відбулося, на ранок вже, знавши, що відбулося, я був дуже радий цьому. Чому? Тому що я не кажу, що я там якась політична людина, заангажована в цьому. Але все ж таки, знаючи трошки історію України, хотілося б, щоб вона так і була незалежною, і я дуже позитивно сприйняв це. А от тоді був якийсь день, не знаю, святкувань, люди виходили на вулиці, майоріли, емоції бурхливі грали туди. Тому що якраз ми знаємо, що люди були в трансі ГКЧП. Було. І не знали, чим воно закінчиться. А тут якраз як наслідки після цього получилося, що в результаті цього... Напевно, півдня тільки зайняло те, щоб один одному розповісти про нову. Да. Це балачок по вулицях, хто де зустрічався, а знаєш, а я чув, а чи це правда, а я бачив це. Ну, тому що ж, хто дивився телевізор, хто не дивився, тому що так получалося. Люди ж, кожен був зайнятий, як говориться, своїми справами, все. А враження вже ділилося, і це не один день ділилося. Це на протязі, можна сказати, тиждень-два. І між собою спілкуючись, люди, хто був вражений цим ділом, а хто взагалі в трансі каже, як так, а що ми самі будемо робити, ну, мається в виду держава, а навіщо, а це ж така була міцна держава. Ну, в кожного своє враження. І на сьогоднішній день воно так само і продовжується. Тому то й справа, так. Скільки людей, стільки думок, найголовніше. Але факт залишається фактом. Україна здобула незалежність, і вона зберегла її 25 років. І, на жаль, зараз змушена воювати за цю незалежність. Але, тим не менше, це виходить, і ми даємо відсіч людям, які думають чомусь, що Україна – то якийсь менший брат і має менші права. Не вгадали те, що називається, і це доводять українські доньки і сини. І дуже хочеться, щоб от з сьогоднішнього моменту, принаймні, ось цей пам'ятник, він дійсно символізував тих людей, які, він приурочений був тим людям, які полягли за незалежність країни, але щоб більше ці списки не поповнювалися. От маємо той список, і нехай він буде. Будемо пам'ятати, будемо дякувати щодня, що річниці незалежності, тому що це дійсно не одна людина, не сотня і навіть не тисячі. Складно уявити, скільки ще невідомих імен воювали за те, щоб ми сьогодні могли відзначати День державного прапора, щоб завтра ми могли відзначати 25-ту річницю незалежності України. Просто тому, що душа в них була неспокійна, просто тому, що вони знали, що наша країна – це щось набагато більше, аніж маленький брат когось. Ранок на Поділлі продовжується. Зверху голубий, а знизу жовтий. Синьо-жовтий. А жовто-синій. Зеленого, білого і зеленого і білого. Зверху небо, а знизу синичка. Зверху синя, а внизу жовте. Ну, внизу пшеничка, а зверху небо.
Синій – це небо, а жовтий – це поле. Україна. Спочатку вертля полосочка синя – це означає небо. А жовта полосочка означає внизу. Означає, що це сіно. Пшениця і чисте небо. Ну, це символ самий головний України. Він на палочці, так він махає. Якщо ми були без пробова, то думали, якісь люди не поняли. А так, з прапором, то поняли, що це українці. Щоб це означало, що це Україна. Бо ми любимо Україну. Навіть діти розуміють, що ось це от прапор наш український, він для того, щоб ми не були якісь люди непонятні, а для того, щоб було видно, що ми українці по-справжньому. От хто знає точно відповіді на серйозні питання, це малі, але розумні, які в нас відповідають деколи просто неймовірно неочікувано для нас самих. І як ми бачимо, і розумні речі, і такі несподівані можна від них почути, як завжди. Іноді несподівані речі чуєш від керівництва держави, і врешті, добре, що зараз, добре, що напередодні 25-ї річниці подивилися на ту проблему, яка, як на мене, дійсно є. Тому що крім прапора, окрім герба, є ще, ну і українського серця, зрозуміло, що є ще така штука, як українська мова, яка також необхідна для того, щоб нас ідентифікували не як якісь люди непонятні, а дійсно як українці. Президент Петро Порошенко вважає, що частка української мови на ряді телеканалів є занадто низькою і повинна бути збільшена. І Петро Порошенко закликав телеканали збільшити частку української мови в своїх ефірах. Як сказав він, тепер, користуючись нагодою, я хочу публічно передати привіт власникам і топ-менеджерам деяких телевізійних каналів. Господа, частка української мови у вас неприпустимо мала. І перш ніж проявити законодавчу ініціативу, пропоную ринку згадати і про совість, і про саморегуляцію. Тобто, для того, щоб вас не затискали законами в рамки української мови, майте совість, спілкуйтеся українською на українських телеканалах, врешті-решт. Я тут би ще відмітив для себе і для всіх глядачів, напевно, ще й те, що я нещодавно для себе відкриття маленьке зробив на одному з музичних телеканалів українських, так, який ну, не загально доступний, скажімо так. Його потрібно шукати там чи через TV-тюнери, чи через кабельне. Так от, там є, ну скажімо, вже політика така і спеціальна програма, яка по аналогу до території А, якщо пам'ятаєш колись. Була така програма, через яку, в принципі, там багато хто, і Сашко Положинський, і Олександр Пономарьов, і Ані Лорак, і ну, Ольга Юнакова, Ольга Юнакова, Юрко Юрченко. Не Могилевська, а як ще Одольська Марина. Також. Марина Одольська. Так. І Марина Одольська. Ну, тобто, безліч України, Ірина Білик. Тобто, всі ті вихідці з 90-х так. років на нашій сцені, це ті, кого свого часу відкрили там за відсутності грошей, але за наявності талантів, вони могли з'явитися в ефірі українського каналу музичного. Так от, я зараз для себе з задоволенням відкриваю українські нові гурти та українських виконавців. Виявляється, що їх можна показувати, і канал не втрачає на тому гроші, і є якісні кліпи, і якісна музика, і якісні виконавці. І просто ну, після того я починаю шукати в інтернеті інші пісні, інші відеороботи, і виявляється там ну, доволі серйозний рівень вже. Просто не завжди є кошти для того, щоб там потрапити десь в ротацію там на головні телеканали. Так я ще розумію, там, до прикладу, є українські виконавці, які співають не зовсім українською. Чому? Тому що тут випадок не лише стосується Росії, а випадок того, що загалом ці люди гастролюють і по Білорусі, і в Казахстан, І Європою. Ну і Європою так само, так, де в принципі ну більш на жаль, так склалося, знаєте, за десятки років існування тої держави, якої вже слава Богу, не існує.
Так от, і саме тому, ну, не обов'язково, потрібно одразу так от накидатися на українських виконавців, якщо вони співають не українською. Але тим не менше, от що мені не сподобалося. Я сьогодні їду на роботу, включаю одну радіостанцію, чую англомовну пісню. Включаю іншу радіостанцію, чую не тільки там російськомовну пісню, але і не від українського виконавця, а там Міладзе співав Валерій. От. І думаю, ну крутий День прапора. От їду і піднесений настрій, і відчуваю ось це дух такий український. Я вже третій не став вмикати, просто вимкнув і їхав і співав. Бо думаю так, якщо треба вистраждати це свято, то нехай перехожі слухають тепер і страждають від мого співу. Але співав це українською. Це добре, що сам їхав у машині. Ну, так, те, що в машині сам. Перехожі, закриті вікна. Чого хоч... закриті? Чекають. А, спеціально повідкривав все, що можна. Свято, нехай люди знають, що свято. Я хочу повернутися ще, поки що емоції трішки не вщухли від Олімпіади, від якої, я ще раз скажу і повторюся, що варто пишатися нашими спортсменами. Тим більше, що вчора відмітив для себе, що п'ятеро українців-вихідців з українського спорту і українців, що, як то кажуть, за походженням. Стали медалістами інших країн? Так, стали медалістами інших країн, п'ятеро наших перебіжчиків, як їх називають. І там в кожного своя історія, знаєш, тому що, до прикладу, я був здивований, тільки один з цих п'яти спортсменів перейшов до Росії. Четверо – це представники Азербайджану зараз. Виявляється, що… Це відомий азербайджанець Гнатенко? І це з вільної боротьби дві дівчини від нас пішли, від України. І одна з них пішла через неможливість конкуренції свого часу з Ірині Марлені. Ось, і через те вона не потрапляла до складу збірної, не могла поїхати до Олімпіади. Врешті-решт, я хочу теж виступати за збірну. І у цій ваговій категорії вона там, ну, не могла представляти Україну, бо була Ірині Марлені, без конкуренції. От, здавалося б, негативна новина, але як приємна. Так, а інша, до прикладу, поїхала, тому що не потрапляла і також програвала конкуренцію іншій нашій борчині. І поїхала також до Азербайджану виступати. І от зараз вони вдвох взяли медалі Олімпіади. Ну, як мінімум через те, що наші легенди вільної боротьби вже дівчата, так, вони вже не в спорті. І, ну, без конкуренції, звичайно, ви там можете вже вигравати. Це просто пощастило, що в цих я не поїхав. Ось, але я про те, що емоції були різними на Олімпіаді, і пишатися все одно ми будемо кожним спортсменом, який туди потрапив, тому що це вже досягнення. І от емоції Ріо, емоції Олімпіади, радісні емоції, я не брав вже там, де хтось розчарувався. Правильно, правильно. Це емоції від перемог, і приємно, що до підбірки Олімпійського міжнародного комітету потрапили і українські переможці Олімпіади. Отак Олег Верняєв, а також Юрій Чебан, які отримали золоті нагороди. Інших спортсменів, я чесно скажу, не знаю, там ще Усейна Болта я впізнав, але... Усейна Болта він впізнав. Ти знаєш, скільки Усейна Болту років? Я в шоці був. Скільки? Виявляється, він мій ровесник. Серйозно? Так, він 86-го року народження. Не забувай, з якого він континенту. Не факт. А, ну думаєш, а так дійсно могли підкрутити. Тому що справді, все ж таки в Африці завжди говорять, знаєш, там сивоволосий 24-річний хлопчик бігає за збірною ЮАРу. Так кого ми обманюємо? Я набагато молодший, мені приписали просто паспорт. Про Олімпіаду так само вчора ми говорили, пам'ятаєте, що багато понаобіцяли ще попередніх років олімпійцям за перемогу, але ще до цієї пори не виплатили. Цьогоріч теж обіцяли, наобіцяли багато. І от, мабуть, саме такий негативний прецедент минулих років, він дозволив журналістам зараз писати отаким чином. Україна може виплатити своїм олімпійцям 28 мільйонів призових за здобуті в Ріо-де-Жанейро медалі. Тобто підрахували, яку суму має виплатити Україна своїм спортсменам, але пишуть «може», тому що маємо такий прецедент. Не Україна виплатить своїм спортсменам, так, а Україна може виплатити. За золото українські спортсмени отримують від держави по 125 тисяч доларів, срібло – 80 тисяч доларів, за бронзу – 55 тисяч. Українські розцінки не змінилися з минулої Олімпіади в Лондоні, однак, враховуючи інфляцію, призові виросли майже втричі. Також українським спортсменам віддячить і Національний олімпійський комітет. По 300 тисяч гривень наші атлети отримують від НОК за золото, 200 за срібло і 120 тисяч за бронзу. Зазначимо, що всі доларові гарантії будуть виплачені в гривнях згідно з офіційним курсом НБУ. Оце, знаєш, той момент, коли на один день курс просяде. Паде.
Так. Таким чином, якби виплата проводилася сьогодні, то золотоносні Олег Вірняєв та Юрій Чибан заробили по 3 мільйони 450 тисяч гривень, ну плюс 300 тисяч віднок. Також гімнаст Вірняєв, стрілець Сергій Куліш, борець Жан Беленюк, п'ятиборець Павло Тимощенко та шаблістки Ольга Харлан, Аліна Комащук, Олена Кравацька та Олена Вороніна збагатяться за свої срібні нагороди кожен на 2 мільйони 216 тисяч гривень. Плюс 200 тисяч кожному від Національного олімпійського комітету. Тобто, як бачите, суми варті наших спортсменів, тому що результати в них дійсно достойні. Але чи варта країна своїх спортсменів, ми дізнаємося вже за декілька місяців, коли побачимо, чи виплатять, чи не виплатять. А отут, до речі, з приводу Беленюка, я згадав, Жан Беленюк, нагадаю ще раз всім, це наш греко-римський борець, який у фіналі, ну, скажімо, в якого вкрали перемогу, так, судді, віддавши її, ну, просто безсоромно віддавши її росіянину. І зараз, коли Україна мовчить, апеляцій не подає, чи, так, можливо, подала, але так, ну, там, можливо, юридично, там якась, якийсь папірець був переданий, але це не голосно, не голосний скандал і не голосне протистояння почалося, так. Суддя, який відсуджував фінал нашого Жана Беленюка, він під розслідування Національного міжнародного олімпійського комітету потрапив, і зараз він знаходиться під слідством. Тому що, виявляється, він брав участь у всіляких там корупційних схемах. Тобто більше зайнялося цим питанням Міжнародний олімпійський комітет, ніж і ми це просто так не залишимо, комітет. Що скажемо. От таким чином, якого кольору, не так, у нас тут дівчата сидять в студії, справді. Дівчата, якого кольору український прапор? От в двох словах. Синьо-жовтий? А як жовто-блакитний, де цей варіант? Куди діли жовто-блакитний? Так, дійсно, друзі, запитували ми у перехожих, якого кольору український прапор, тому що, дійсно, багато хто плутає. От моя помилка, я от Крістіну запитував, вона юрист, юристи ж знають чітко Конституцію України. Добре, давайте подивимося, що відповіли люди. Жовто-блакитний, ну. Жовто-синій. Жовто-голубий. Жовто-блакитний. Жовто-блакитний. Жовто-голубий. Жовто-блакитний. Блакитно-жовтий. Блакитно-жовтий. Жовто-блакитний. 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 Багато хто дійсно романтизує жовто-блакитний, тому що блакить небо, жовтість пшениця. Але запам'ятайте, дійсно, за Конституцією України наш сяг є синього і жовтого кольорів. Тобто синій і жовтий. Не потрібно синенсечкий, жовтесечкий. Є чітко закон України. Просто пам'ятайте про це, так, що не блакитного кольору в нас небо. І, до речі, от заходячи на Вікіпедію, чому не буду зараз окремо показувати ці фотки, тому що тільки з Вікіпедії можна буде побачити різницю між прапорами, які дійсно, насправді, я б сказав, що це українські прапори. А особливо з моїм знанням кольорів, я б 100% переплутав український прапор з прапорами інших держав і навіть інших міст. Тому що ось це український прапор, думаю, всі знають, як він виглядає. Але готуючи матеріал от до ефіру про прапор України, я побачив, що насправді ж то є дуже багато зараз, Вікіпедія в нас велика, схожих прапорів. До прикладу, ого, ось це прапор землі Нижня Австрія. Це прапор міста Хемніц в Німеччині. До речі, в Хемніці я свого часу був. Прапор герцогства Брауншвейт. Так само в Німеччині, але, правда, вже не існує з 1918 року. А в 18-му році, нагадаю, став синьо-жовтий прапор український. Далі, прапор міста Грифув Шльонський. Це Польща. У Польщі в міста ось такий прапор, ну, дуже схожий. Дуже схожий, просто нереально схожий. Далі прапор гміни Стара, ну, то, Каменниця, Польща. Ну, прапор провінції Еррера. Ну так, тут не такий вигрівший на сонці. Прапор провінції Еррера, прапор князівства Тхолпур, Індія. В Індії прапор, ну я не знаю. Ну тоді, якщо вже настільки вирізняється, ну як на мене, то ми в індійці тоді з вами. І прапор Далмації, так само синього, ну, і жовтого кольору. Тут якраз прапор Далмації, як на мене, найбільше по конституції схожий на наш прапор, тому що і синій, такий яскраво синій, і жовтий, насичений кольор, без відтінків якихось там фіолетових, як там, або чорних, як там, або більш блакитний, а от синьо-жовтий. Так само тому, зараз
наверх перемотаємося. От цікаво, в прапора Далмації за Конституцією, які кольори? Колір, до речі, має певне своє чітке, от чітку позицію в розділі кольорів. Нагадаю, їх там мільйони тих кольорів. Так от, в нас насичений блакитний з певними координатами на сітці розкладки кольорів. І так само жовтий в нас просто жовтий. Знову ж таки, Traffic Yellow, так він називається, за міжнародною сіткою. Так от, як бачите, плюс, дізнався для себе, цікавість. Багато хто сперечається, який колір має бути зверху. Жовтий, синій, синій, жовтий. Я навіть сам розповідав людям, що є закони геральдистики. Нема ще так прапором. Так, прапором не буду так махати. Є закони геральдистики, говорив я людям, які говорять про те, що який колір називається, той має бути там, герб, той має бути колір герба, а той має бути колір тла. Тобто, якщо ми говоримо синьо-жовтий, тоді маємо мати синій герб і жовтий. Тетло, а не навпаки. Ну, от чому потрібно було перевернути прапор, виявляється, брехня то все. Я читав і спілкувався з геральдистами, вони кажуть, ну хто міф цей придумав? От для чого вигадують такі міфи, а люди потім ведуться. А я такий сижу, так дійсно якось... Так, а в наш народ то довірливий? Народ довірливий, так сказав я, і так і не зізнався, що я сам про це навіть в ефірі вже говорив. Так от, виявляється, до 1918-17 року прапор України був, ну, багато хто використовував так само синьо-жовті кольори, ну, люди, які боролися за незалежність, але якого, який буде зверху, який знизу, їм було абсолютно все одно. Вони і так носили, і так носили. А просто вже, коли підписували закон про фльоту, ну, про український флот, то там вже чітко визначили позиції тих кольорів. А до того було абсолютно все одно. І воно не прописане ніде не було. І мало того, його і ніде було прописати до того моменту. Тому що ніяких там законодавчих актів, які мали стосунок до кольорів прапору, не було на той момент. Я скажу тобі, що якщо на той момент було абсолютно все одно українцям, яким чином розташовані кольори на прапорі, то і зараз інколи, там, спостерігаючи за матчами, до прикладу, футбольної збірної України, і там як люди на трибунах тримають прапори, інколи здається, що і зараз все одно, знаєш, яким чином розміщені ті кольори, тому що хто як перевертає і хто як тримає. Я пропоную зараз помандрувати до одного українського міста, яке, як на мене, багато у кого асоціюється зі словом патріотизм, тому що там дійсно проживає величезна кількість українських патріотів. Плюс не так далеко від того міста найпершечкий український прапор, саме синьо-жовтий, був возвеличений і возвишений над містом в місті Стрий. Нагадаю, вперше в 1917 році за майорів жовто-синій прапор, але поруч є місто Львів, місто Лева, яке завжди носило синій і жовтий колір в своїй символіці. Тому що Лев завжди був жовтим, таким жовто-гарячим, золотим, ну і синє тло його постійно супроводжувало. До міста Лева далі наша подорож. Запашна львівська кава та легендарний шоколад, старовинні мури та бруківка, античні статуї та унікальна архітектура, приховані пам'ятки та містичні легенди. Коли описуєш це місто, слів не вистачає. З драматизмом історії Львова мало що може зрівнятись. Сьогодні це одне з найгарніших міст Європи, центральна частина якого перебуває у спадщині ЮНЕСКО. Місто протягом століть будували найкращі архітектори з усієї Європи. А лише 60 років тому, коли воно увійшло до складу СРСР, комуністичні ідеологи виношували вбивчі плани – зрівняти з землею стару частину Львова та збудувати на її місці широкі проспекти типового радянського міста з гігантським пам'ятником Леніну на Замковій горі. На щастя, тоді доля вберегла місто, як зрештою і раніше. Це справді неймовірно, адже протягом останніх 100 років місто 7 раз переходило з рук в руки внаслідок воєнних дій. Проте усі архітектурні шедеври дійшли до наших часів в оригінальному вигляді. У цьому і є унікальність Львова. Від кожного зі своїх загарбників місто перебирало частину культури та знань, з часом перетворившись не лише на перлину архітектури, але й столицю сучасного науково-духовного та мистецького життя.
8 квітня 2009 року Львів було визнано культурною столицею України. Але особливість цього міста не тільки в архітектурі. Львів – місто винаходів. Саме тут започатковано першу в Україні залізницю, відкрито перший український готель, засновано професійний театр та першу українську школу. Також винайдено першу у світі газову лампу та запущено першу в Україні повітряну кулю усього через 9 місяців після кулі братів Монгольф'є. Сучасні львів'яни не менш унікальні. Саме львівські айтішники розробили додаток Skype для мобільного телефону. Саме тут створюють програмне забезпечення для багатьох голівудських фільмів, наприклад, спецефекти для Спайдермена, Гаррі Поттера та Халка. Місто Лева вважають одним з найбільш перспективних міст у світі щодо розвитку IT. Щороку у місті відбувається понад 100 фестивалів. Традиційними для Львова є фестивалі класичної музики, вуличного театру, свята кави, шоколаду, сиру та вина. Вони приваблюють тисячі туристів з усього світу. Львів – місто, яке варто один раз побачити, аніж 100 разів про нього почути. Друзі, не забувайте сьогодні вітати один одного з Днем Державного Прапора України. Не забувайте бажати чогось надприємного, тому що це свято дійсно останнім часом, як на мене, як і завтрашнє свято, так само набуло неймовірної актуальності і необхідності. Так, ну і не забувайте про те, що завтра також святкуємо, і залишайтеся разом з нами. Ми разом з вами святкуємо усі свята і разом з вами проводимо усі ранки. Так що доєднуйтеся до нас ще раз зі святом всіх українців.